Глава шоста. Безсонна ніч. Розділ перший. 16 лютого 1833 року. Ніч проти 17 лютого 1833 року була благословенна ніч. Над її мороком розкривалось небо. То була ніч шлюбу Маріуса з Козетою. День був чарівний. То не було голубе свято, про яке мріяв дід. Феєрія з хмарами купідонів та серафимів над головами молодожонів. Шлюб – гідне зображення його над дверима. Але все на тому святі сяяло ніжністю та всміхалось. Шлюбні звичаї 1833 року відрізнялися від теперішніх. Франція не запозичила ще тоді в Англії надзвичайно делікатної манери умикати собі дружину, тікати з нею зараз же при виході з церкви, соромлячись ховатися зі своїм щастям і поводитися, немов збанкрутілий банкір, в той час як душа твоя співає гімни. Тоді не розуміли, яка то пристойна, чиста і сором'язлива річ розтрушувати свій рай у поштовій кареті, переривати свої таємниці брязкотом бубонців, заміняти шлюбне ложе ліжком у готелі, залишати в заяложеному алькові його – тільки й на одну ніч вашому найсвятішу з загадок, перемішуючи її з спогадами про кондуктора диліжанса та служницю заїзду. Тепер, у другій половині 19 століття, нас не задовольняють уже мер з його шарфом, священник в його ризі, закон і Бог. Треба доповнити їх форейтоном із лонжумо у синій курці з червоними відворотами та з балабончиками замість гудзиків, з бляшкою на рукаві, в зелених шкіряних штанах, з лайками на адресу нормандських коней з підв'язаними хвостами, з фальшивими галунами, у лиснючому капелюху, з буйним напудреним волоссям, з колосальним бичем та в ботфортах. Елегантність у Франції не дійшла ще до того, щоб на зразок англійської аристократії обсипати поштову коляску молодожонів градом стоптаних туфель та старих черевиків, роблячи це на спогад про Черчилля, згодом Марлборо або Мальдбрука, якому довелося в день шлюбу зазнати на собі гніву тітки, що потім приніс йому щастя. Старі черевики та туфлі не становлять ще обов'язкового атрибуту нашого весілля. Але заждімо, гарний тон продовжує ширитися і дійде й до нас. У 1833 році, як і сторіччя тому, весілля не гнали галопом. І дивна річ, в ту добу казали, що весілля – це інтимне громадське свято, що патріархальний бенкет геть не псує хатньої врочистості, що й надмірна, аби вона була пристойна веселість, зовсім не шкодить щастю. І зрештою, то є високопристойно і добре, що злиття двох доль, з якого має вийти родина, повинно починатися в рідному будинку, і що свідком подружнього щастя мусить бути віднині шлюбна кімната. І люди безсоромно справляли весілля вдома. Отож, ідучи за застарілою тепер модою, весілля відбувалося в квартирі пана Жільнормана. Хоч яка звичайна і природна справа шлюб, але оголошення, укладання шлюбного контракту, відвідування мерії та церкви завжди її ускладнюють. Раніше, як 16 лютого, вінчатись було не можна. Того року 16 лютого припадало на вівторок на Масниці. І ми відзначимо цю деталь тільки для того, щоб не пропустити нічого. Такий збіг викликав вагання та сумніви, особливо з боку тітки Жільнормана. «Вівторок на Масниці!» – гукнув дід. «Тим краще! Є прислів'я! На Масницю вінчайся, брате! Дітей слухняних будеш мати! Але нехай буде 16-го! Може, ти хочеш відкласти шлюб, Маріусе?» «Звичайно, ні», – відповів закоханий молодий чоловік. «То поберімося ж!» – вирік дід. Отож, вінчалися 16-го, незважаючи на карнавал. Вдень падав дощ, але до послуг щастю на небі завжди є клапоть блакиті, що його бачать закохані навіть тоді, коли всі інші створіння ходять під парасольками. Напередодні Жан Вальжан передав Маріусові в присутності пана Жільнормана 584 тисячі франків. Контракт складено з умовою спільного володіння майном
і тому формальності були нескладні. Тусен була тепер не потрібна Жанові Вальжану. Її одержала в спадщину Козета і підвищила аж до рангу покоївки. У будинку Жільнорманів була гарна кімната, яку вмеблювали спеціально для Жана Вальжана. І Козета так наполегливо казала: «Я прошу вас, тату», що майже дістала згоду від нього переїхати до них. За кілька днів перед призначеною для шлюбу датою з Жаном Вальжаном трапився неприємний випадок. Він десь порізав собі великий палець правої руки. Рана була несерйозна, і він не дозволив ані дбати коло себе, ані дав прив'язати, і не показав її нікому, навіть Козеті. Він сам проте, хоч не хоч, а забинтував руку і носив її на перев'язі, що не дозволяло йому підписуватися. Пан Жільнорман, як другий опікун Козети, підписувався замість нього. Ми не поведемо читача ні в мерію, ні до церкви. Закоханих туди, звичайно, не проводжають і повертаються до них спиною, як тільки встромлять собі в бутоньєрку квітку з букета молодої. Відзначимо тільки випадок, непомічений, правда, присутніми, який трапився, коли поїзд з вулиці Фільдюкальвер їхав до церкви Святого Павла. В той час перебруковували північний кінець вулиці Сен-Луї, перегородили її від вулиці Парк-Рояль, і весільні карети не могли проїхати до церкви Святого Павла. Довелося змінити маршрут, а найближчим напрямком була путь через бульвар. Один з запрошених зауважив при цьому, що сьогодні вівторок Масниці, і що там важко буде проїхати. «Чому?» – спитав пан Жільнорман. «А через замаскованих». «Чудово!» – сказав дід. «Там і поїдемо. Молоді люди одружуються, вони починають серйозне життя. Хай готуються до нього, подивившись трохи на маскарад». Поїхали бульваром. В першому екіпажі сиділа Козета, тітка Жільнорман, пан Жільнорман і Жан Вальжан. Маріус, розлучений ще, як того вимагає звичай, своєю нареченою їхав у другому. Виїхавши з вулиці Фільдюкальвер, весільний поїзд вступив у довгу низку екіпажів, що утворювали безконечне коло від Мадлен до Бастилії і від Бастилії до Мадлен. На бульварі була сила масок. Даремно то падав, то вщухав дощ. Паяц, панталон і жіль уперто залишалися на вулиці. М'якої зими 1833 року Париж перебрався Венецією. Таких карнавалів не бачать більше. Тепер скрізь і завжди карнавал, і карнавал на Масницю не потрібний. На бокових алеях юрмилися перехожі, а з вікон аж через край дивилися цікаві. Тераси у вигляді вінця над перестилями театрів були повні глядачів. Дивилися не тільки на маски, а й на різноманітні екіпажі, властиві масничному вівторкові, як і Лоншану. Фіакри, наймані карети, фургони, бідки, кабріолети їхали вервечкою, гей безковані одна з одною, в суворому, встановленому поліцією порядку. І немов котились по рейках. Кожен, хто сидить у одному з цих екіпажів, буває водночас і глядачем, і об'єктом уваги інших глядачів. Поліція підтримувала порядок в двох нескінченних паралельних рядах екіпажів, що їхали по зовнішніх проїздах бульвару в протилежних напрямках, стежачи за тим, щоб ніщо не перепиняло течії цих двох потоків екіпажів, один з яких прямував униз до шосе Дантен, а другий угору до Сен-Антуанського передмістя. Прикрашені гербами, карети парів Франції та послів іноземних держав трималися середини шосе і мали право вільного руху. Такий же привілей мали й деякі веселі та пишні маскарадні процесії, наприклад, кортеж з масничним биком. Серед цих паризьких веселощів ляскала бичем Англія. То з великим шумом проїздив у поштовій колясці лорд Сеймур, супроводжуваний глузливими вигуками з натовпу. У подвійному ряді екіпажів, вздовж якого, немов чабанські собаки, галопували муніципальні гвардійці, у великих фамільних балеринах, напханих тітками та бабусями, виднілися біля віконець свіжі групи переодягненої дітвори, семирічних П'єро та шестирічних П'єрет, чарівних маленьких створінь, які були в захопленні від того, що беруть участь у загальних веселощах, і з серйозністю та гідністю урядовців виконували свої обов'язки арлекінів.
Часом у процесії екіпажів помічалося якесь замішання. Один чи інший з бокових рядів їх зупинявся і навіть розстроювався. А для цього досить було, щоб зупинилася хоча б одна карета. Потім порядок відновлювався, і всі рушали знову. Весільний поїзд потрапив у потік, що котився до Бастилії правою стороною бульвару. І на розі вулиці Понтошу зупинився. Майже зараз же зупинився і другий потік, що сунув до вулиці Мадлен на протилежному боці. Напроти поїзда стояла коляска з замаскованими. Парижани добре знають такі коляски, вірніше, фури з людьми у масках. Якщо їх не буває на карнавалі у Масниці чи у четвер на третьому тижні Великого посту, то починають шукати причин і кажуть: «Щось тут є, певно, буде зміна міністерства». Ціла купа касандр, арлекінів та коломбін, які штовхають одне одного над головами публіки, різні кумедні постаті, починаючи від турка і кінчаючи дикуном, геркулеси, які підтримують маркіз, перекупки, які змусили б затулити вуха Рабле, і вакханки, перед якими спустив би очі Арістофан, перекис кужеля, рожеві трико, капелюхи Фаро, гримасницькі окуляри, трикутні шапки Жано із дражливим метеликом, зачіпання вигуками перехожих, руки у боки, обличчя під масками, зухвалі пози, голі плечі, розгнуздана невимушеність. Цілий хаос безсоромності, що його везе кучер, прикрашений головним убором з квітів. Ось що являють собою ці екіпажі. Греції потрібна була колісниця Теспіса, а Франції – фіакр ваде. Все можна пародіювати, навіть саму пародію. Сатурналія – ця гримаса античної краси, дедалі збільшуючись, доходить останнього дня нашого карнавалу. А вакханалія, яку вкороновували колись виноградні грона, заливало сонце, і показувалась божественна напівголість мармурових грудей, задрібніла під мокрим північним лахміттям і стала нарешті називатись масничною маскою. Традиція маскарадних колісниць зародилася в найдавніші часи монархії. Цивільний лист Луї XI передбачав видачу палацовому дворецькому 20 турських су на 3 маскарадні колісниці. За наших днів цей галасливий натовп наймає, звичайно, якийсь старовинний диліжанс, куди він залазить на імперіал, або ж метушливий гурт виповнює ландо із спущеним верхом. Напихається їх по 20 в екіпаж, призначений для 6. Влаштовуються вони на передку, на передній лаві, на верху, на дишлі, іноді навіть на ліхтарях екіпажа. Хто стоїть, хто лежить, хто сидить, підібгавши або звісивши ноги. Жінки вмощуються на колінах до чоловіків. Ці навіжені піраміди здаля видно над морем голів. Такі екіпажі – гори веселощів посеред метушні. З них чути коле, панара та пірона, збагачених арго. Вони згори виплювують на народ увесь катехізис перекупок. Такий фіакр, величезний через свій багаж, має переможний вигляд. Гамір спереду, метушня ззаду. Там посилають прокльони, співають, виють, сміються, корчаться від щастя. Там рикає радість, палає сарказм, пурпуром простилається веселість. Дві шкапи через силу тягнуть цей фарс, що розвинувся в апофеоз. Це тріумфальна колісниця сміху. Сміху занадто цинічного, щоб бути щирим. І справді, він підозрілий. Цей сміх має свою місію. Йому доручено довести парижанам, що сьогодні карнавал. Ці грубіянські екіпажі, де почувається якась темрява, змушують замислитись філософа. Там є щось від уряду. Там доторкаєшся до таємничої спорідненості між публічними чоловіками і публічними жінками. Сумно те, що нагромаджені одне на одне мерзенства дають у цілому веселість, що народ частують манливою сумішю підлого з ганебним, що шпигунство, на яке, немов на каріатиду, спирається проституція, розважає натовп, ображаючи його, що юрба любить дивитися на цю потворну живу купу, наполовину грязь, наполовину блиск, яка їде на 4 колесах фіакра, сяючи лахміттям, виючи та співаючи, що люди плескають у долоні цій славі,
зроблені з усілякого сорому, що для маси народу не буває свята, якщо поліція не пускає розважати їх, ці 20-голові гідри. Але що ж робити? Сміх натовпу ображає ці тачки багнища в стрічках та квітках і разом з тим амністує їх. Загальний сміх – спільник загального занепаду. Подібні нездорові гулянки розкладають народ і повертають його на черень. А черні, як і тиранам, потрібні блазні. У короля Локлор, у народу паяц. Париж буває великим божевільним містом кожен раз, коли він – невелике величне місто. Карнавал там – частина політики. Париж, признаємось у цьому, охоче дозволяє підлості виставляти перед ним п'єси. У своїх панів, коли в нього є пани, він просить одного – «Загримуйте мене грязю». Таким був і Рим. Він любив Нерона. Нерон був титанічним дебардером, тобто вантажником Гульвісою. Випадково, сказали ми, одне з таких потворних грон замаскованих чоловіків та жінок, що волочились на величезній колясці, зупинилось на лівому боці бульвару саме тоді, коли весільний поїзд зупинився на правому. З екіпажа на одному боці бульвара, де були маски, на іншому його боці помітили карету молодої. «А, весілля!» зауважила одна з масок. «Тільки не справжнє», відповіла друга. «Справжнє – то ми». І не маючи змоги через відстань окликнути весільний поїзд і боячись до того ж привернути увагу поліцаїв, обидві маски почали дивитися в інший бік. Через хвилину в усієї компанії карети замаскованих було багато роботи. З них стали глузувати в натовпі, що в той же час свідчить про ласкаву увагу юрби до маскаради. І обом цим маскам, що завели розмову, разом з товаришами довелося повернутися обличчям до публіки і снарядами з репертуару ринку заледве встигати відповідати на брутальні жарти юрби. Маски і натовп почали перестрілюватися жахливими метафорами. Тим часом весільний поїзд помітили ще дві маски на тому ж екіпажі. Літній іспанець з неприродно великим носом та величезними чорними вусами і худорлява перекупка. Зовсім юна дівчина під чорною півмаскою, поки їхні компаньйони перекидались лайками з перехожими, тихо розмовляли між собою. Їхні непомітні присутнім слова губилися в гаморі натовпу. Дощ подмухами мочив екіпаж з піднятим верхом, лютневий вітер негарячий. Відповідаючи іспанцеві, декольтована перекупка тремтіла, сміялася і кашляла. Ось їхній діалог. «Слухай. Чого баштею?» «Бачиш цього старого?» «Якого старого?» «Он у першій тарадайці, в шлюбному поїзді з нашого боку». «У якого рука висить на чорній перев'язі?» «Так». «Ну?» «Я певний, що знаю його». «Ага». «Нехай мені карчило чикнуть, хай я в жисть не забазлаю більше ні бе, ні ме, ні кукуріку, коли не викупаю цього пантенця». «Що означає?» «Нехай мені переріжуть горлянку, і нехай відніме мені мову, коли я не знаю цього дядька». «Сьогодні увесь Париж – самі пантенці». «А наречену ти бачиш, як нахилишся?» «Ні». «А нареченого?» «В цій фурі його нема». «А». «Принаймні, якщо наречений, не другий старик». «Спробуй побачити наречену, добре перехилившися». «Не можу». «Ну та однаково. Я певний, що знаю старого з пошкодженою обмотаною лапою». «А яка тобі користь цього?» «Хто знає. Колись може і згодиться». «А я плювати хотіла на старих». «Я знаю його». «Та й знай собі на здоров'я». «Якого біса він у цьому поїзді?» «Ми ж з тобою теж у кортежі». «Звідки він, той поїзд?» «Хіба я знаю?» «Послухай». «Ну?» «Мусиш зробити одну штуку». «Яку?» «Злізти з нашого екіпажа і припасти за тим поїздом». «Навіщо?» «Щоб довідатися, звідки він і хто вони такі». «Поспішай, моя нюнченько. Біжи, ти ж молода». «Я не можу покинути екіпажа». «Чому?»
Мене найняли. А чорт. Тож префектура зробила мене на сьогодні перекупкою. Правда твоя. І ти добре знаєш, що коли я злізу з екіпажа, то мене заарештує перший же поліцейський інспектор. Знаю. На сьогодні ти мені купив секретник. Однаково. Той старий дратує мене. Тебе взагалі дратують старі. Ти ж не юна дівчина. Він у першій кареті. Ну і що? Там, де наречена. Ну? Значить, він батько. А мені що? Він батько, кажу я тобі. Ну і нехай. Слухай. Чого? Я можу виходити з дому тільки під маскою. Тут я ховаюся під нею, і ніхто мене не впізнає. Але завтра масок уже не буде. Це перший день посту, і мене можуть пов'язати. Я мушу повертатись до себе в лігво. А ти вільна? Не занадто. В усякому разі більше, ніж я. А потім? Тобі треба розвідати, куди поїде цей поїзд. Куди він їде? Так. Я й так знаю. Куди ж? До голубого циферблату. По-перше, він зовсім не в тих краях. Ну, тоді до ресторану Рапе. Або кудись в інше місце. Він може їхати кудись хоче. Весільні поїзди всі вільні. Не в тому справа. Ти, кажу, мусиш постаратися довідатись для мене, що то за поїзд, в якому бере участь цей старий, і де вони мешкають. Ще краще. Ото кумедія. Легко знайти через тиждень поїзд, який проїхав Парижем у вівторок на Масниці. Це те саме, що розшукати шнипорку, тобто голку, в сараї з сіном. Хіба воно можливо? Маловажно. Треба спробувати. Розумієш, Азельмо? Обидва ряди екіпажів з обох боків бульвару знову рушили в протилежних напрямках. Екіпаж з масками спустив з очей тарадайку нареченої. Розділ другий. У Жана Вальжана рука все ще на перев'язі. Здійснити свою мрію. Кому це дано? Для цього повинні відбуватися якісь вибори на небі. Всі ми, самі того не знаючи, виступаємо там як кандидати. Голосують ангели. Маріуса з Козетою обрали. Козета й у мерії, і в церкві мала блискучий і зворушливий вигляд. Одягала її Тусен з допомогою Ніколети. На Козеті було плаття з гіп'юру бенш на білому шовковому чохлі, вишита англійська вуаль, намисто з дорогих перлин, вінок з флер-доранжу, все біле. І в цій білості вона аж сяяла. То була прекрасна непорочність, що все широчилася і преобразилася в ясність. Якась чиста діва, що ставала богинею. Гарне волосся Маріуса було напомаджене і напахчене. Під густими кучерями виднілися подекуди білі смужки, шрами, що залишила барикада. Дід, припишний, з високопіднесеною головою, скупчуючи більше, ніж будь-коли в своєму туалеті та в своїх манерах, усю елегантність часів Барраса вів Козету. Він заступав Жана Вальжана, який через те, що його рука була все ще на перев'язі, не міг вести сам наречену. Жан Вальжан у чорному костюмі ішов слідом за ним і всміхався. «Пане Фошлеван», – казав йому дід, – «сьогодні чудовий день. Я голосую за скасування всяких прикростей і смутку. Віднині горя не повинно бути ніде. Чорт візьми! Я видаю декрет, щоб панувала веселість. Погане не має права існувати. Небесні блакиті мусить бути соромно, що є нещасні люди. Зло йде не від людини, яка суттю своєю добра. Столиця всіх нещасть людських і місце перебування їх уряду – пекло. Це Тюїльрі диявола. Ну, тепер я і виголошую демагогічні промови.
але в мене нема жодних політичних поглядів. Я обмежуюсь єдиним бажанням, щоб усі люди були багаті, тобто щасливі». По закінченні всіх церемоній, промовивши перед мером і перед священником всі можливі «так», підписавшися в книгах муніципальних та церковних, обмінявшись обручками, пліч-опліч постоявши навколішки під муаровим білим балдахіном і в димокадильниці, Маріус і Козета, тримаючись за руки, він у чорному, вона у білому, викликаючи в усіх захоплення та заздрість, ідучи за швейцаром у полковницьких еполетах із алебардою, що стукала по плитах підлоги, пройшли між двома рядами зачудованих присутніх до навстіж відчинених дверей, щоб сісти в карету. Навіть тоді Козета все ще не вірила своїм очам. Вона дивилася на Маріуса, дивилася на натовп, дивилася на небо. Здавалось, їй страшно було прокинутись. Її здивований і збентежений вигляд робив її ще чарівнішою. Повертаючись додому, вони сіли вже в одну карету. Козета поруч з Маріусом. Пан Жільнорман і Жан Вальжан зайняли місця навпроти. Тітка Жільнорман відступила на задній план і їхала в другій кареті. «Діти мої!» – промовив дід. «Ось тепер ви, барон і баронеса, з 30 000 ренти!» А Козета, нахилившись до Маріуса, ангельським голоском пестливо прошептала йому на вухо. «Це значить правда! Я звусь тепер твоїм ім'ям! Я мадам ти!» Обоє вони сяяли щастям. Вони переживали безповоротну, неповторну хвилину, сліпучу мить, в якій сходилася вся молодість та вся радість. Вони були втіленням вірша Жана Прувера. Вдвох не мали і 40 років. То був прекрасний шлюб. Ці двоє дітей були як дві лілії. Вони не дивились, а споглядали одне одного. Козету Маріус бачив в ореолі слави. Маріуса Козета бачила в ореолі святості. А на цьому вівтарі, в цьому сяєві, десь в глибині, за хмарою, що обгортала Козету, і за блиском, що оточував Маріуса, виднівся апофеоз – з'єднання реального з ідеальним, зустріч поцілунку з мрією, подушка на шлюбному ложі. Все пережите горе здавалося їм тепер чимось чарівно п'янким. Їм здавалося, що всі прикрості, безсонні ночі, сльози, туга, страхи, відчай, ставши ласкою та радістю, робили ще прекраснішою прекрасну годину, яка наближалась, і що всі гіркоти були, немов служницями, які прибирали радість. Як це добре перестраждати! Їхнє нещастя правили за ореол їхнього щастя. Довготривала агонія їхнього кохання закінчувалася вшестям на небо. Обидві душі були в рівному захопленні, тільки у Маріуса – забарвленому пристрастю, а у Козети – сором'язливістю. Вони перешіптувались. «Ми підемо глянути ще раз на наш садок на вулиці Плюме». Складки плаття Козети лежали на колінах Маріуса. Такий день являє собою неописанну суміш мрії з реальністю. Володієш і передбачаєш іще щось. Є ще час гадати. Невимовно хвилює в такий день те, що о полудні думаєш про північ. Щастя цих двох переповнених сердець виливалося з них на натовп і звеселяло прохожих. На Сен-Антуанській вулиці перед церквою Святого Павла прохожі зупинялися, щоб через шибки карети подивитись, як тремтить флер-доранж на голові Козети. Потім вони поверталися до себе, на вулицю Фільдюкальвер. Маріус поруч з Козетою, тріумфуючи і сяючи, підіймався сходами, по яких недавно його несли вмираючого. Жебраки товпилися біля дверей і благословляли їх за подану милостиню, що нараз ділили. Скрізь стояли квіти. Аромату в будинку було не менше, ніж у церкві. Після ладану – троянди. Вони, здавалося їм, чули голоси, що співали в безкраї. В серцях у них був Бог. Майбутнє уявлялося їм небом, усіяним зорями. Над головами своїми вони бачили сонце на сході. Раптом подзвонив годинник. Маріус глянув на чарівну, голу руку Козети.
на рожевість, що невиразно виднілася крізь мережево її корсажу. І Козета, помітивши погляд Маріуса, почервоніла до білка очей. Серед запрошених було багато давніх друзів родини Жільнорманів. Всі тісно оточили Козету. Кожному хотілося першим назвати її баронесою. Офіцер Теодюль Жільнорман, тепер уже капітан, приїхав з Шартра, де стояв його полк, щоб бути присутнім на весіллі свого кузена Понмерсі. Козета його не впізнала. Звиклий до поклоніння з боку жінок, він теж пам'ятав Козету не більше, ніж якусь іншу. «Який правий я був, що не вірив цим уланським історіям!» – думав собі пан Жільнорман. Козета ще ніколи не була такою ніжною з Жаном Вальжаном. Вона діяла в одне з батьком Жільнорманом. Тільки той висловлював свою радість афоризмами та максимами, а вона випромінювала аромат любові та ласки. Щасливий хоче всіх бачити щасливими. Розмовляючи з Жаном Вальжаном, вона спромоглася знайти в своєму голосі модуляції, які мала, бувши дівчинкою. Вона пестила його усмішкою. В їдальні було влаштовано бенкет. Освітлення, як у день, необхідний аксесуар кожного величного свята. Щасливці не люблять туману та темряви. Вони не хочуть здаватися чорними. Ніч нехай, пітьма ні. Якщо сонця нема, його треба зробити. Їдальня мала надзвичайно веселий вигляд. Посередині, над білим блискучим столом, висіла венеціанська люстра з плоскими підвісками та найрізноманітнішими барвистими птахами, що сиділи між свічок – синіми, фіолетовими, червоними, зеленими. Навколо люстри жарандолі, по стінах скляні бра на 3 і 5 свічок, скло, кришталь, келихи, обідній посуд, фарфор, фаянс, череп'яний посуд, золотий, срібний – все блищало і тішило зір. Проміжки між канделябрами виповнювали букети, і там, де не було світляної точки, була квітка. У передпокої 3 скрипки й флейта грали під сурдину квартети Гайдна. Жан Вальжан сів на стілець у вітальні за дверима, що розчиненою стулкою майже зовсім закривали його. За кілька секунд перед тим, як іти до столу, Козета якось несподівано наблизилась до нього. Віддала йому глибокий реверанс, обома руками підтримуючи своє вінчальне плаття, і з ніжним лукавством у погляді спитала: «Ви вдоволені, батьку?» «Вдоволений», – відповів Жан Вальжан. «Добре, тоді засмійтесь». Жан Вальжан зайшовся сміхом. Через кілька секунд баск сповістив, що обід подано. Гості, на чолі з паном Жільнорманом, який вів під руку Козету, війшли в їдальню і сіли круг столу, хто де хотів. Праворуч і ліворуч від молодої стояли 2 великі крісла. Одне для пана Жільнормана, друге для Жана Вальжана. Пан Жільнорман сів. Друге крісло залишалось порожнє. Почали шукати очима пана Фошлевана. Його не було. Пан Жільнорман запитав баска: «Ти не знаєш, де пан Фошлеван?» «Точно так», – відповів баск. «Знаю, пане. Пан Фошлеван звелів мені переказати панові, що в нього трохи болить рука, і що він не зможе обідати з паном бароном і пані баронесою. Він просив вибачити йому. Він казав, що прийде завтра. Він щойно вийшов». Це порожнє крісло на момент охолодило веселий настрій весільного обіду. Але хоча пана Фошлевана й не було, але зате був дід Жільнорман, який бурхливо радів за 2. Він заявив, що пан Фошлеван добре робить, що, почуваючи себе погано, лягає рано, але хвороба його несерйозна. Такої заяви було досить. Та зрештою, що важить одна темна цяточка, раз усе залило світлом радості? Козета з Маріусом переживали егоїстичні, блаженні хвилини, коли людина здатна бачити саме щастя. А потім панові Жільнорману спала на думку ідея. «Крісло порожнє, чорт забери! Сідай у нього, Маріус! Тітка твоя хоч і має право на тебе, але напевно дозволить це. Крісло для тебе! Це буде і законно, і мило! Щасливець біля щасливиці!» Всі за столом зааплодували. Маріус сів біля Козети на місце Жана Вальжана
І справа обернулася так, що Козета, спершу сумна через відсутність Жана Вальжана, нарешті була навіть вдоволена з цього. Відтоді, як Маріус зайняв його місце, Козета не могла нарікати на Бога. Свою ніжку у білому атласному черевику вона поставила на ногу Маріуса. Коли крісло зайняли, про пана Фошлевана забули. Тепер уже не бракувало нічого. І через 5 хвилин увесь стіл від краю до краю сміявся із запалом забуття. За десертом пан Жільнорман устав і, тримаючи в руці склянку з шампанським, налиту до половини, щоб його 92 роки ще не розхлюпали її, випив за здоров'я молодих. «Вам не уникнути сьогодні 2 проповідей!» – скрикнув він. «Вранці ви слухали кюре, ввечері послухайте діда. Отож, увага! Я дам вам 1 пораду. Обожуйте одне одного. Я не стану розводитись і скажу прямо. Будьте щасливі. Нема в світі мудреців більших, ніж закохані голубки. Філософи кажуть, умірюйте ваші радості. А я кажу, дайте волю вашим радостям. Будьте закохані, як чорти. Будьте навіжені. Філософи дурні базікали. Я охоче заткну би їм пельку їхньою філософією. Хіба ж може бути забагато аромату? Забагато розквітлих троянд, забагато квітучих солов'їв, забагато зеленого листя або забагато ранішньої зорі. Чи ж то можна кохати занадто? Аж занадто подобатись одне одному. Будь обережна, Естелло, ти занадто гарна. Будь обережний, Неморен, ти занадто вродливий. Яка нісенітниця! Хіба можна занадто захоплюватись, занадто кохати, занадто бути зачарованим? Хіба можна бути занадто живим або занадто щасливим? Умірюйте ваші радості. А вже ж, геть філософів! Насолоджуватись життям – ось мудрість. Насолоджуйтесь життям, насолоджуйтесь ним. Чому ми щасливі? Тому що ми добрі? Або добрі ми тому, що щасливі? Чому Сансі зветься Сансі? Тому що він належав гарлей Сансі. Або тому, що важить він 600 каратів? Я не знаю. В житті повно таких проблем. Головне – мати сенсі і бути щасливим. Будьмо щасливі, не бувши причеплені до цього слова. Будьмо сліпо коритися сонцеві. А що таке сонце? Це кохання. А хто каже кохання? Каже жінка. Ай-яй, яка то вже всемогутня сила жінка. Спитайте но всього демагога Маріуса. Хіба ж він не раб цієї маленької тиранки Козети? І цілком з власної волі негіднику – «Жінка! Нема ніяких Робесп'єрів, королює жінка! Я рояліст, але я тільки за таке королювання! Що таке Адам? Це є королівство Єви! Для Єви немає ніякого 89-го року! Існував королівський скіпетр, прикрашений лілією! Існував імператорський скіпетр, прикрашений земною кулею! Існував залізний скіпетр Карла Великого! Існував золотий скіпетр Луї Великого! Революція зламала їх між великим та вказівним пальцями, мов соломинки, не варті й 2 ліарів. Скінчено, поламано, кинуто на землю. Нема більше скіпетрів. А ось зніміть ви мені революцію проти вишитої хусточки, напахченої пачулій. Хотів би я бачити, як ви це робите. Спробуйте. А чому вона така тривка? Тому що це ганчірка. Ага, ви люди 19-го століття? Ну що ж з того? А ми – люди 18-го. А ми ж були такі дурні, як і ви. Не думайте, ніби ви вигадали багато чого нового у світобудові. Бо ви називали холерою те, що ми називаємо іншим ім'ям великої муровиці. А ваші танці – бурре, зветься качуча. Головне – треба завжди любити жінок. Ану, спробуйте робити інакше. Ці дияволиці – наші ангели. Так, кохання, жінка, поцілунок – утворюють коло, з якого я не рекомендую вам виходити, і куди я особисто хотів би увійти знову. Хто з вас бачив, як у безкраї, все навколо себе втихомирюючи, дивлячись у хвилі, як жінка, сходить Венера, велика кокетка безодні, Селімена океану? Океан! Ось брутальний Альцест! Але даремно бурчить він. З'являється Венера, і він мусить усміхатися. Ця дика тварина підкоряється. І всі ми такі. Гніву, бурі, блискавок, шуму аж до стелі. На сцену виходить жінка, сходить зоря, падайте ниць.
6 місяців тому Маріус збився, а сьогодні він одружився. І добре зробив. Так, Маріусе, так, козето. Правильно, сміливо живіть одне для одного, кохайтеся. Нехай ми лопнемо від заздрощів, що не можемо наслідувати вас. Будьте ідолами одне для одного. Забирайте в свої дзьоби кожну соломинку щастя, яку знайдете на землі, та збивайте собі кубеличко на ціле життя. Яке то гарне диво – кохати і бути коханим, коли людина молода. Тільки не думайте, нібито ви це вигадали. Колись мріяв, марив та зітхав і я, любив і я місячне світло. Кохання – це дитя, якому 6000 років. Кохання має право на довжелезну сиву бороду. Мафусаїл – хлопчисько проти Купідона. Ось уже 60 сторіч, як чоловік з жінкою в коханні шукають виходу з крути. Хитрющий диявол став ненавидіти чоловіка, а чоловік, ще більш хитрий, ніж диявол, став кохати жінку. І цим він зробив собі більше добра, ніж диявол йому зла. Цю хитрість уживається відтоді, як існує земний рай. Винахід, друзі мої, давній, але він зовсім новий. Користайтеся з цього. Будьте Дафнісом і Хлоєю, перш ніж станете Філемоном і Бавкідою. Робіть так, щоб тоді, коли би вкупі, вам не бракувало нічого. Щоб Козета була сонцем для Маріуса, а Маріус – всесвітом для Козети. Нехай усмішка вашого чоловіка буде вам сонцем, Козето, а для тебе, Маріусе, нехай будуть дощем сльози Козети. І нехай у вас ніколи не буде дощу. Ви витягли щасливий білет у лотереї. Кохання в шлюбі. Вам припав головний виграш. Бережіть же його. Сховайте під ключем. Не загубіть його. Кохайтесь і плюйте на все інше. Вірте тому, що я вам кажу. Моїми устами промовляє здоровий розум. А здоровий розум не може брехати. Будьте релігією одне для одного. Кожен обожує Бога по-своєму. І хай йому грець, найкращий спосіб обожувати Бога – це кохати свою жінку. «Я тебе кохаю!» – ось мій катехізис. Той, хто кохає, має правильну віру. Генріх IV, лаючись, поміщав святість між гулянкою та сп'янінням. Утроба свята хмільна. Така лайка – не моє віровизнання, бо тут відсутня жінка. Я, кажуть, нібито старий, але просто дивно, яким молодим я себе почуваю. Я хотів би послухати, як грають на козі в лісі. Коли я бачу цих дітей, вродливих і вдоволених, я п'янію. Я з охотою одружився б ще й тепер, якби хто-небудь пішов за мене. Неможливо уявити собі, що Бог створив нас не для того, щоб ми кохалися, воркували, милувалися один одним, були голубом, були півнем, цілувалися зранку до вечора, дивилися на свою дружину, пишалися нею, почували себе тріумфатором та раділи. У цьому полягає межа життя. Ось, не ображаючи слух ваш, про що думали ми, коли були молодими людьми? Розгульна доброчесність! А скільки було тоді чарівних жінок, гарненьких личок, ніжних сердець? Я пустошив їх, отож кохайтеся. Коли не кохатися, то я їй Богу не розумію, навіщо ж тоді весна? Я принаймні просив би тоді Бога, щоб він забрав кудись усі прекрасні речі, які він нам показує. Відібрав і заховав від нас на дно своєї скрині квіти і птахів, і гарних дівчат. Діти мої, прийміть благословення від старика!» Вечірка проходила весело, жваво і приємно. Чудовий настрій діда давав тон усьому святові, і кожен намагався наслідувати милого, майже сторічного старого. Трохи танцювали, багато сміялися. Пригарне то було весілля. На нього можна було б запросити і добродія колишні часи. А втім, він і так був там присутній в особі батька Жільнормана. Після гамору настала тиша. Молоді пішли. По півночі будинок Жільнормана став храмом. Тут ми зупиняємося. На порозі весільної кімнати зупиняється, посміхаючись і притискаючи до губ палець, ангел. Душа ж переступає поріг і споглядає храм, де відбувається свято кохання. Над такими будинками повинні блимати вогники. Радість, яка в них, повинна ясністю проточуватися крізь камені мурів і трохи освітлювати пітьму. Не може бути, щоб це священне і фатальне свято не посилало небесного проміння у безкрай. Кохання –
Це чудове горно, де стоплюють чоловіка з жінкою. Звідти виходить єдина істота, потрійна істота, істота кінцева, трійця людська. Це народження з двох душ однієї нової душі мусить хвилювати пітьму. Коханець-жрець, зачудована чиста дівчина, лякається. Щось від цієї радості йде до Бога. Там, де справді є шлюб, тобто де є кохання, долучається ідеал. Весільне ліжко, притулок – це зоря в темряві. Якби тілесне око могло бачити страшні і чарівні видіння найвищого життя, то ми, можливо, побачили б, як нічні тіні, крилаті, незнайомі, голубі прохожі в невидимому. Ці сонми щатемних сутностей вдоволено нахиляються над таким променистим будинком, благословляють, дещо налякані, показують один одному невинну ще молоду, а на їхніх божественних обличчях відбивається щастя людське. Якби в таку надзвичайну годину засліплені пристрастю молоді, що вважають себе на самоті, прислухалися, вони почули в своїй кімнаті невиразне лопотіння крил. В абсолютному щасті неодмінно беруть участь і ангели. Застелю над цим маленьким темним альковом править небозвід. Коли двоє освячені коханням уст зближаються, творячи нове життя, не може бути, щоб якийсь трепет не перебігав над цим несказанним поцілунком у безкраїй таємниці зір. Таке щастя – щастя справжнє. Поза цими радостями нема інших радостей. Кохання – це єдиний екстаз. Все решта – лише туга. Кохати або бути коханим – цього досить. Не вимагайте нічого більше. У похмурих складках життя інших перлин не знайти. Кохати – це довершеність. Розділ третій. Нерозлучні. А що сталося з Жаном Вальжаном? Засміявшись на миле запрошення Козети, опісля він, ніким не помічений, негайно підвівся з сільця і вийшов у передпокій. В цю саму кімнату, чорний від грязі, крові та пороху, 8 місяців тому він увійшов, принісши дідові внука. Старі дерев'яні панелі були вкриті гірляндами з листя та квітів. Музиканти сиділи на тому самому дивані, куди поклали тоді Маріуса. Баск у чорному фраку, коротеньких штанях, у білих панчохах та білих рукавичках прикрашав вінками строянд кожне подаване до столу блюдо. Жан Вальжан показав йому свою руку на перев'язі, доручив пояснити причину своєї відсутності і пішов. Вікна їдальні виходили на вулицю. Жан Вальжан на кілька хвилин зупинився і нерухомо стояв у темряві перед цими блискучими вікнами. Він прислухався. До нього долинав невиразний гамір бенкету. Він чув голосну повчальну промову діда, чув скрипки, брящання тарілок та склянок, вибухи сміху, і в цьому жвавому шумі відрізняв ніжний, веселий голос Козети. Потім він покинув вулицю Фільдюкальвер і подався додому на вулицю Озброєної людини. Вертаючи, пішов він туди вулицями Сен-Луї, Кюльтюр, Сен-Катрін і Блан-Манто. Так іти було трохи далі, але цим шляхом він, уникаючи бруду, натовпу та руху екіпажів на старій Тампльській вулиці, протягом 3 місяців щодня ходив з Козетою з вулиці Озброєної людини на вулицю Фільдюкальвер. Путь, якою ходила Козета, виключала для нього всяку іншу дорогу. Жан Вальжан повернувся додому. Він запалив свічку і піднявся сходами. Помешкання було порожнє. Не було вже в ньому навіть Тусен. Кроки Жан Вальжана лунали по кімнаті гучніше, ніж звичайно. Всі шафи були відчинені. Він зайшов у кімнату Козети. Ліжко було не застелене.
де мікотонова подушка без наволочки і без мережева лежала на ковдрах, складених у ногах голого матраца, на якому ніхто вже не спатиме. Всі маленькі жіночі дрібнички, що їх любила Козета, були віднесені. Залишались тільки великі меблі та чотири стіни. Нічого так само не лежало й на ліжку Тусен. Єдине застелене ліжко, яке нібито дожидало когось, було ліжко Жана Вальжана. Жан Вальжан глянув на стіни, зачинив кілька шаф і пройшовся туди-сюди по кімнатах. Опинившися тоді в своїй кімнаті, він поставив свічку на стіл. Він вийняв праву руку з перев'язі і користувався нею так, неначе вона в нього і не боліла. Потім він підійшов до ліжка, і погляд його, свідомо чи випадково, зупинився на нерозлучному чемоданчику, до якого ревнувала його Козета, із яким він ніколи не розлучався. Переїхавши 4 червня на вулицю Озброєної людини, Жан Вальжан поставив його на столик біля ліжка. Він з якоюсь особливою жвавістю підійшов до цього столика, дістав з кишені ключ і відчинив чемоданчик. Звідти Жан Вальжан повільно витяг одяг, в якому 10 років тому Козета покинула Монфармейль. Спершу чорне платтячко, потім чорну косинку, потім добрі й незграбні дитячі черевики, які Козета майже могла взути й тепер, така маленька була в неї ніжка. Потім кофточку з товстої бумазеї, потім трикову спідничку, потім фартушок з кишеньками, потім вовняні панчохи. Ці панчохи, які й досі зберігали форму гарненької ніжки, були не довші за руку Жана Вальжана. Все це чорного кольору. То він приніс увесь цей одяг для неї у Монфармейль. Витягуючи з чемоданчика ці речі, Жан Вальжан клав їх на ліжко. Він думав, він згадував. То було взимку, в дуже холодному грудні. Півгола вона тремтіла в своєму лахмітті. На її бідних червоних ніжках були дерев'яні черевики. Він, Жан Вальжан, сказав, щоб вона скинула лахміття і одягла цей траурний костюм. Мати у могилі була б удоволена, якби побачила свою донечку в траурі, а головне – тепло вдягнену. Він згадував отой Монфармейльський ліс. Вони прийшли ним удвох, Козета і він. Він згадував про тодішню погоду, про голі дерева, про ліс без птахів, про небо без сонця. І все ж таки, як тоді було прекрасно. Він порозкладав ці речі на ліжку. Косинку біля спіднички, панчохи біля черевиків, кофту біля плаття, і глянув на їх всіх по черзі. Вона була отака от маленька. Вона несла в руках свою велику ляльку. Вона поклала свій золотий у кишеню до цього фартушка. Вона сміялась. Ідучи, вони трималися за руки. Крім нього, вона не мала в світі нікого. І тоді його статечна сива голова впала на ліжко. Стоїчне старе серце не витримало. Обличчя його занурилось, сказати б, в одяг Козети. І якби в той час сходами йшов хто-небудь, він почув би жахливе ридання. Розділ 4. Immortale Jacquur. Безсмертна печінка. Розпочалася жахлива стара боротьба, різні фази якої ми вже бачили. Яков боровся з ангелом одну тільки ніч. Гай-гай, а скільки разів ми бачили, як Жан Вальжан боровся у мороку зі своїм сумлінням, шалено напружуючи всі сили. Неймовірна боротьба. Моментами послизається нога, моментами завалюється ґрунт під ногами.
Скільки разів це сумління, підкоряючись добру, стискувало та душило його? Скільки разів неблаганна істина притискувала йому колінами груди? Скільки разів, кинутий на землю світлом, просив він пощади в нього? Скільки разів невимовне світло, запалене в ньому і навколо нього єпископом, силоміць світило йому, тоді як він хотів бути сліпим? Скільки разів під час бою випростовувався він, чіплявся за скелі, спиною притулившись до софізму, борсався в грязі, то підбиваючи під себе свою совість, то сам падаючи під неї? Скільки разів після двозначних сумнівів, вигадавши якийсь лукавий, хибний, егоїстичний досвід, чув він, як розлючена совість кричала йому над вухо: «Це шахрайство, негіднику!» Скільки разів його неслухняна совість хрипіла в агонії під вагою обов'язку? Опір Богові! Він умивався холодним потом. Скільки було в нього прихованих ран, і тільки він знав, що вони кровотечні. Скільки виразок на його жалюгідному сумлінні. Скільки разів підводився він, увесь закривавлений, понівечений, розбитий, але просвічений, з розпачем у серці, але з ясністю в душі. І переможений почував себе переможцем. А совість, помучивши, покатувавши та пошматувавши його, стояла над ним страшна, промениста, спокійна, і казала йому: «Тепер іди з миром». І по виході з цієї жахливої боротьби, ох, який же тяжкий мир! Тієї ночі проте Жан Вальжан почував, що цей бій буде останнім. Поставало одне, надзвичайно болюче питання. Призначені нам від долі шляхи не всі прямі. Вони не розгортаються перед обранцем, як бульвари. Є на них глухі кути, тупики-апендикси, темні повороти, небезпечні перехрестя кількох доріг. Жан Вальжан стояв тепер на найнебезпечнішому з таких перехресть. Він дійшов до останнього місця, де схрещується добро та зло. Перед його очима це було загадкове роздоріжжя. Як і в попередніх випадках болісних перипетій, цього разу перед ним слалися два шляхи. Один привабливий, другий страшний. Котрий вибрати? Ступити на страшну путь радив йому таємничий вказівний палець, який ми всі помічаємо кожен раз, коли вдивляємося в морок. Жанові Вальжану знову доводилось вибирати між жахливим, тихим пристановищем і сміючою пасткою. Чи правда, що душа може виправитись, а доля – ні? Жахлива ця річ. Невиправна доля. Поставало питання таке: як мусить Жан Вальжан поставитися до щастя Маріуса та Козети? Він сам бажав того щастя. Він сам створив його. Він сам стромив його собі в серце. І дивлячись на нього тепер, міг відчувати щось подібне до задоволення, якого зазнає зброяр, побачивши своє тавро на ножі, встромленому йому в груди, і витягши його ще димучим від крові. Козета мала Маріуса. Маріус володів Козетою. У них було все, навіть багатство. І то було ділом його рук. Але зараз, коли це щастя існувало, тепер, коли вона ось тут, що робитиме з ним Жан Вальжан? Чи буде він нав'язувати себе йому? Чи поводитиметься з ним так, немов воно йому належить? Безсумнівно, Козета належала тепер іншому. Але чи братиме він, Жан Вальжан, від неї все, на що має право? Чи залишиться він і надалі батьком, якого бачать нечасто, але поважають, як було досі? Чи оселиться безтурботно він у будинку Козети? Чи приєднає він безмовно своє минуле до їхнього майбутнього? Чи приходитиме він до них, як той, хто має право, і похмурий сідатиме до їхнього веселого сімейного вогнища? Чи братиме він, усміхаючись до них, руки цих невинних істот у свої трагічні руки? Чи ставитиме на мирні грати каміна в салоні Жільнорманів свої ноги, слідом за якими стільки років тяглася ганебна тінь закону?
Чи поділятиме він щастя Маріуса й Козети? Чи не згустить він тим мороку на своєму чолі і хмарки на їхніх? Чи з'єднає він свою катастрофу з їхнім блаженством? Чи продовжуватиме він мовчати? Одним словом, чи житиме він біля цих двох щасливців, як німа, зловісна жертва долі? Треба буде звикнути до формальності і випадкових зустрічей, щоб наважуватися зводити очі, коли перед нами в усій їхній страшній наготі постають певні питання. За цим суворим знаком запитання – добро або зло. «Що ти робитимеш?» – запитує Сфінкс. Звиклий до таких спроб Жан Вальжан подивився Сфінксові просто в очі. Він обміркував жорстоку проблему під усіма поглядами. Чарівна істота Козета була немов плід у цій корабельній катастрофі. Що робити? Чіплятись за нього або пустити? Якщо він ухопиться за нього, він виповзе з катастрофи. Він урятується. Він знову вийде під сонце. З його волосся та одягу стече гірка морська вода. Він житиме. Може пустити. Тоді його чекає безодня. І він почав сумну нараду з своїм сумлінням. А вірніше, він змагався. Він люто накинувся на самого себе. І боровся то з своєю волею, то з своїми переконаннями. Для Жана Вальжана було щастям, що він міг заплакати. Сльози просвітили, може, його, але початок був жахливим. В ньому скаженіла буря, несамовитіша за ту, яка колись штовхала його до Арраса. Минуле з'явилося перед ним поруч з теперішнім. Він порівнював їх і ридав. А коли шлюзи сліз розкрилися, він почав ламати собі руки. Він почував себе в тупику. У цій відчайдушній боротьбі між нашим егоїзмом і нашим обов'язком, коли ми крок по кроку відступаємо перед нашим беззаперечним ідеалом, несамовито, завзято, в розпачі від наших поступок, змагаємось за кожен клапоть землі, надіємось на можливу втечу і шукаємо виходу. Гай-гай, яким горем буває зловісний, несподіваний опір муру за нашою спиною. На перешкоді стає святий привид. Якась мара ця невидима невблаганність. Отож, боротьба з сумлінням не закінчується ніколи. Візьми це на увагу, Брут. Візьми це на увагу, Бруте. Візьми це на увагу, Катоне. Вона безмежна, бо в ній Бог. У цей колодязь кидають працю всього свого життя. Кидають туди свої достатки. Кидають туди своє багатство, досягнення, свободу і батьківщину. Кидають туди свій добробут. Кидають туди свій відпочинок. Кидають туди свою радість. Ще, ще, ще! Ви порожнюйте посудину. Нахиляйте урну. Нарешті, треба кинути туди своє серце. В тумані старовинного пекла є десь подібна бочка. Чи не проста ця річ? Кінець кінцем відмовитись? Хіба не вичерпне? Може мати якісь права? Хіба безконечні кайдани? Не понад силу людську? Хто ж тоді буде дорікати Сізіфові або Жану Вальжану, коли вони скажуть «годі»? Покірливість матерії обмежена тертям. Хіба немає меж покірливості душі? Якщо вічний рух неможливий, то хіба можна вимагати вічної відданості? Перший крок ще нічого. Важкий останній крок. Чим була справа Шан-Мат'є для шлюбу Козети та його наслідків? Що таке повернення на каторгу в порівнянні з вступом у небуття? О, який сумний перший східець, коли спускаєшся вниз! О, який похмурий другий східець! Як його не відвернути на цей раз голови? Катування – це сублімація, їдка сублімація. Тортури роблять людину святою. Спершу на них згоджуєшся,
Сідаєш на трон з розпеченого заліза, на лоб накладають корону з розпеченого заліза, береш в одну руку державу з розпеченого заліза, в другу скіпетр з розпеченого заліза. Але треба вдягти ще мантію з полум'я. І хіба не настає момент, коли наше жалюгідне тіло повстає, і ти відмовляєшся піддавати себе катуванню? Нарешті Жана Вальжана опанував спокій пригнобленості. Він зважив, він обміркував, він розглянув таємничі зміни рівноваги світла й тіні. Або нав'язати свою каторгу цим двом сліпучим дітям, або мовчки, безповоротно, зануритись у безодню самому. В одному випадку жертвуєш козетою, в другому – самим собою. На якому ж вирішенні він зупинився? Яку ухвалив для себе постанову? Яку остаточну внутрішню відповідь дав він на запитання непідкупної долі? Які двері вирішив відчинити? Яку частку свого життя ухвалив він закрити та засудити? Яку невимірну струмовину з тих, що оточували його, він вибрав? На якій крайності зупинився? Котрій з безодень кивнув головою? Цілу ніч голова його паморочилась від думок. До самого ранку перебував він в одному й тому ж положенні, зігнувшись над ліжком під страшним тиском долі, далебій, майже роздавлений ним. Стуливши кулаки, простягши під прямим кутом руку, він нагадував зняту з хреста й кинуту ниць людину. 12 годин. 12 годин довгої зимової ночі пролежав він закоцюблий, не підводячи голови, не кажучи ані слова. Він був нерухомий, як труп. А думка його то повзла по землі, мов гідра, то злітала вгору, мов орел. Побачивши таку нерухому постать, можна було подумати, що це мертвий. Але раптом він конвульсійно здригався, припадав до одягу козети устами і цілував його. Тоді видно було, що він живий. Хто ж міг його бачити? Хто? Адже Жан Вальжан був сам один, і нікого поруч не було. Той, хто в мороку.